Щоб приступити безпосередньо до втілення проекту, потрібно було вирішити проблеми на законодавчому рівні. Зокрема, міста не можуть заключати договір на закупівлю тепла в одного учасника на довгостроковій основі, лише на рік. Цей невеликий проект мав проходити досить складну бюрократичну процедуру погоджень з центральними органами влади. Ми цю процедуру пройшли. Це вплинуло на тривалість підготовки. Мова може йти про 3-4 місяці, які були витрачені на погодження. На сьогодні такі погодження при втіленні проєктів ДПП вже не вимагаються. Це один із суттєвих результатів діяльності програми розвитку державно-приватного партнерства у співпраці з Міністерством економічного розвитку та торгівлі України. Штучно ускладнена процедура затвердження проєкту ДПП центральними органами влади могла зірвати проєкт. Адже приватний партнер отримав дозвіл на роботу трохи більше, як за тиждень до опалювального сезону. Фактично, проєкт проваджувався під те, щоб встигнути до початку опалювального сезону. В зв'язку з тим, що затягнулася підготовка його, відповідно конкурс тощо, то приватний партнер був в дуже тісних часових рамках для того, щоб встигнути провадити нове обладнання, здійснити модернізацію тощо. Коли ми почали, вже дали добро, вони кажуть, скажіть, будь ласка, залишився до опалювального сезону неділя рівно, там дві неділі. Ви встигнете все зробити? Ну, ризик був, звісно. Були такі моменти, що було дуже тяжко. Предположимо, я розумів, що завтра школа відкривається, треба, щоб було тепло, запускаємо один котел. Вже почали, вроді, працювати. Порив один за одним, порив, вода уходить, потері по воді пішли великі, устранили. От. Ну так і запрацювали. Звісно, тяжко було, але вздихнули вже так більш-менш спокійно, коли поставили другий котел. Незважаючи на перепони та часові обмеження, позитивного результату вдалося досягнути. Приватний партнер переобладнав котельню та забезпечив опалювальний сезон, використовуючи місцеве відновне біопаливо. Наприклад, є нашої другої школи, у мене там дитина навчається. Ось перевели на тверде паливо котел, і в нас в класі стало дуже тепло. Взимку було дуже тепло, навіть жарко. Діти задоволені, вчителі задоволені і батьки задоволені, що діти прийшли в школу, тепленько прийшли додому і менше боліють. Значною мірою успіх цього проєкту залежав від того, що місцеві органи влади вели себе прозоро і постійно інформували місцевих мешканців про кроки, які здійснюються під час реалізації проєкту. Через те, що громадськість була поінформована, ми уникли багато тих конфліктів, які могли би бути реалізовані, якби люди не розуміли, що відбувається. І мені здається, що оця інформаційна кампанія, вона також допомогла людям зрозуміти, що є необхідність заміни дорогого імпортного газу на біопаливо. Так, справді, я знаю, що нашу школу перевели на біопаливо. Я вважаю, що це є великим плюсом, адже зараз в Україні і взагалі в цьому світі є така проблема, що змінюється клімат. Я гадаю, що добре, тому що потрібно економити зараз світло, тепло, тому що воно зараз дуже дороге. Як це буде обґрунтовано і доступно, то чому б ні? Чому б ні? Зараз в садочках он везде холодно, дитина сидить вдома, тому що його не заведеш туди, в таку холодину. А все відключили. То хай буде це приватний підприємець, хай він розчитає все, покаже тарифи, обґрунтує це все, поговорить з громадськістю, чого не платити. Опалювальний сезон вже позаду. Приватний партнер продовжує працювати над удосконаленням роботи котельні, щоб бути готовим до наступного року завчасно. А міський голова оцінює роботу та готує нові перспективні проекти. На сьогоднішній день приватний партнер постачає нам теплову енергію за вартістю 850 гривень за 1 гігакалорію. Тоді як теплопостачальні підприємства, які працюють з газовою складовою, вартість на сьогоднішній день становить в районі 2200 гривень за 1 гігакалорію. Тобто практично в 3 рази дешевше ми платимо за абсолютно однакові, можливо навіть по приватному партнерству кращі послуги, тому що є можливість додати температуру і отримувати більшу температуру в тих закладах, які ми опалюємо. А це кошти міського бюджету, які ми можемо витратити, в тому числі на продовження реалізації цієї програми, що ми в цьому році і будемо робити. Один з найважливіших аспектів нашої пілотної програми ДПП, наприклад, в Малині, не тільки є відтворення в інших містах, а вони мають потенціал для відтворення, але й те, що посадовується
посадові особи в Малині розуміли суть державно-приватного партнерства та були здатні розробляти свої власні програми для впровадження ДПП в інших сферах публічного сектору.